Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. У 24 населених пунктах Тернопільської області немає світла. Про це нам повідомила прес-секретар обленерго Наталія Лисак. За її словами, в Івани-Пусти Борщівського району виїхали ремонтники з Тернополя. Там електропостачання відсутнє другий день. Про це місцевий житель Іван Єрема написав у групі Facebook «Борщівський край. Революція починається з тебе». За його словами, через відсутність електропостачання в жителів села зіпсувалися продукти. Власники місцевих продуктових магазинів за власний кошт встановили генератори, щоб не псувався товар. У селі відсутній інтернет і мобільний зв'язок, також електропостачання відсутнє в селах Устя, Горошова, Пилипче і в частині Мельниці Подільської. Це наслідки негоди 13 серпня. За словами Івана Єреми, електрики намагаються відновити електропостачання в Івани-Пустому, але на місцевій підстанції, за їхньою інформацією, енергошафи залиті водою, при вмиканні вони іскрять. Іван Єрема каже, чекають ремонтників з Чорткова, які мають вирішити цю ситуацію. Де ще немає світла, зараз намагаються дізнатися в обленерго наші кореспонденти. Об 11:30 на виїзді з села Смиківці Тернопільського району на повороті до Великих Бірок трапилася аварія. Заткнулися легковий автомобіль «Ланос» і мікроавтобус «Мерседес Спрінтер». Травмованих немає. 73-річному водію «Ланоса», а лікарі швидкої, які проїжджали повз ДТП, вкололи ліки від тиску. В автомобілі «Мерседес Спрінтер» перебували водій з дружиною. Стояв там пропусковою машиною. Дідушка чи старенький, недобре, не дочуває, не бачить, що. Я стою, дивлюся, як в мене валить з швидкістю. Вальнув, все, що маємо, то маємо. Я тільки що приїхав з Європи, об'їздив всю Європу, ніякої аварії, вон дитина. Ай, що буде? Все, що маємо, то маємо. Я їхав, був дощ, по своїй смузі головній. Дві машини звідти виїхав, проїхав. Ну, перетнули дорогу, з Гусятина направлення. А той виїхав, бачить, що не може переїхати, бо я близько, і зупинився. Ну і не було куди діватися, мені треба вже цю машину їхати. Три вантажівки, з яких вели торгівлю, евакуювали під час рейду на вулиці Шептицького в Тернополі в районі автостанції. Вони були припарковані з порушеннями, каже начальник управління муніципальної інспекції Ігор Максимів. За його словами, за порушення правил паркування чотирьох власників великогабаритного транспорту оштрафували на 510 гривень. Це вулиця Шептицького, поблизу центрального ринку і автостанції. Муніципальні інспектори та поліція проводять рейд. Власник евакуйованої фури Борис Меджидов каже, що за парковочне місце платить 250 гривень щодня. Парковочне місце стає. Тут місце для паркування. Я тут стою, вигружаю товар для магазину. От вся ця банда приїхала спеціально. Вони мені не дають саме проводити торгову діяльність. Патрульний поліцейський каже, моя машина перекриває дорогу. А чим вона перекриває дорогу? Я не можу зрозуміти. Машину поліцейські забрали, я втратив десь 15 тисяч. Начальник управління муніципальної інспекції Ігор Максимів розповідає про виявлені порушення. Транспортні засоби, які припарковані на проїзній частині, вони створювали свої перешкоди для руху. Відповідно, вони були припарковані ближче 10 метрів до виїзду з прилеглої території, тобто з ринку. І відповідно до статті 122 частини третьої управління патрульної поліції даний автопричіп був евакуйований та переміщений на місце подальшого зберігання. Розмір штрафу це передбачається від 510 гривень штрафні санкції і, відповідно, сума коштів, яка буде нарахована за переміщення транспортного засобу і за зберігання. Андрій Василик, речник Нацполіції в області, розповідає, чому проводили рейд. До правоохоронців надходять численні скарги тернополян про те, що вулиця Шептицької, яка тягнеться поруч з центральним ринком у Тернополі, дуже сильно завантажена. І проблема в тому, що на цій дорозі паркується великогабаритний транспорт, з якого здійснюється торгівля. Наталя Бельзецька, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рейд тривав з 7 ранку до 11:30. За цей час інспектори паркування оформили 16 постанов на водіїв, які порушили правила паркування, повідомив Ігор Максимів. За його словами, це перший рейд в Тернополі, під час якого штрафували власників автопричепів. Рейди для виявлення несанкціонованої торгівлі проводять щотижня, каже Ігор Максимів. І у
ці хвилини на паркувальному майданчику торгівельно-розважального центру «Подоляни» відбувається показ техніки та озброєння 44-ї окремої артилерійської бригади. Акція проходить в межах популяризації військової служби за контрактом в Тернопільській військовій частині А-32-15, каже пресофіцер частини Юрій Кульпа. За його словами, армійці представляють елементи військового спорядження, якими користуються під час виконання бойових завдань. Зокрема, 10-тонні гармати «Гіацинт» і військові тягачі «Краз», які нещодавно повернулися зі сходу України. Як повідомив Юрій Кульпа, захід триватиме до 15-ї години. Більше про це дивіться у наступному випуску новини о 17-й годині. Також оновлення щодо цієї інформації ви можете знайти на нашій Facebook-сторінці. І поки що у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Залишайтеся із нами.